Наразі у хокей грають не тільки справжні чоловіки, а й жінки. В обласному центрі вже давно існувала група прихильниць цього виду спорту. Вони згодом і вирішили створити жіночий хокейний клуб під назвою «Дніпро Квінс». Сміливі, відчайдушні, спортивні та граціозні. Насправді, нучемне королеви Дніпра. Хокей сьогодні отримав широке розвиття, і дівчатки теж привлечені в нього. І оказалось, нас так багато, що можна було б зібрати команду. І ми це зробили. Сначала мы очень много тренировались, достигли определенного уровня для того, чтобы выйти на арену и показать класс. А затем у нас возникла идея организовать команду, назвать ее вот таким образом, потому что мы все замечательные, красивые, целеустремленные, амбициозные. Поэтому идеи другого названия просто не было. Спочатку презентували першу п'ятірку жіночої хокейної команди. Володіти ключкою та кидати шайбу вони вміють ані гірше чоловіків, адже кістяк команди складають колишні спортсменки. Кістяк команди складають фігуристки, вони професіонально катаються на коньках багато років. А тепер вони навчились тримати клюшки, да, і бросати шайби, і стали хокеїстками, перекваліфіцировались, так сказати. А в основном девушки приходят к нам с нуля, учатся кататься и затем уже владеют клюшкой и шайбой. Надалі у форматі яскравого хокейного шоу команда представила кожного із гравців клубу, які під овації глядачів по черзі з'являлися на льодовій арені. Олена і Наталя – обидві із спортивної родини, тому адреналін і тяга до перемоги в цих дівчат у крові. Да, нам дуже подобається. Адреналін. Ну, не только адреналин, выносливость развивает. Самоутверждаешься каким-то образом. Возможно, становишься в чем-то смелее, храбрее. Команда. Это очень о многом говорит. У нас очень хороший коллектив. С какой-то стороны даже дисциплинирует. А ось Дарина Семеренко – справжній капітан команди. Та хоча їй усього тільки 13 років, вона вже не уявляє свого життя без цієї азартної гри. Дарина має своє бачення хокею та мріє у майбутньому потрапити у професійну команду. Для мене дуже важливо в житті, тому що я не представляю свою життя без хокею. У мене є достатньо великі цілі насчет будущого в хокеї якраз. Я хочу попасти в професіональну команду. Ну, самое главное в хоккее – это, конечно, то, что меня хоккей познакомил с такими приятными людьми. Вже найближчим часом хокейний жіночий клуб «Королеви Дніпра» візьме участь у відкритому чемпіонаті міста, де зіграють навіть із чоловічими командами. В'ячеслав Куліш, Артем Коваленко, новини 51-го.